Доброго дня, продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якубсон, в ефірі денний випуск новин. Сьогодні у Миколаєві працюють бюджетні сесії обласної та міської рад. На цю годину вже відомо, що депутати ухвалили бюджети області і міста на 2018 рік. А у міській раді без зайвих обговорень ухвалили нових заступників міського голови та склад міськвиконкому. На сесіях працюють наші кореспонденти. Усі деталі розкажемо у випуску новин вже о 19-й. Відкритість та прозорість бюджету міста Миколаєва та участь городян у бюджетному процесі. Про це та інше говорили на круглому столі у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Представники громадських організацій та небайдужі миколаївці зібралися обговорити питання відкритості та прозорості у міському бюджеті. Співорганізатор заходу Василь Бондар розповів про електронні сервіси, де можна знайти інформацію, хто, скільки і на що саме витратив коштів. Відкриті дані – це дані, які належать всім установам, які користуються грошима бюджету. Тобто, якщо комунальна установа або навіть підприємство там приватне, вони використовують гроші бюджету любого рівня, то їхні дані повинні бути відкритими. Не усі городяни знають, що цьогоріч у Миколаєві запроваджено конкурс проєктів «Громадський бюджет». Він дає можливість містянам долучатися до розподілу коштів міста. Умова єдина – запропонувати ідею, яка зацікавить миколаївців. Якщо нам все одно, як тратять наші гроші, то вони будуть тратитися рівно так, як це удобно корупційним силам. На розгляді міської ради вже 117 заявок. Світлана Зайко останньою подала свій проект. Хоче покращити територію навколо бібліотеки імені Марка Кропивницького. На це потрібно 500 000 гривень. Ми хочемо, щоб це була сучасна установка, яка буде доступ до Wi-Fi, на якій ми могли б розміщати інформацію у мероприятиях бібліотеки, у мероприятиях культурних в місті, які відбувають. Тобто така інформаційна афіша. В тому числі ми хочемо рядом з бібліотекою благоустроїти сквер. Тобто благоустройство сквера вже как бы началось, но по определенным причинам как бы не можем его завершить. На проекти переможці планують витратити 10 мільйонів гривень з громадського бюджету. Усі роботи винесуть на розгляд жителів Миколаєва. Вони матимуть можливість шляхом голосування на сайті міської ради обрати найкращі пропозиції. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З гаслами, ультиматумами та посиленими заходами безпеки ввечері 20 грудня під стінами облдержадміністрації зібралися члени громадської ради, аби висловити недовіру очільнику області. Що навлаштовує активістів і як відреагував на їхні вимоги Олексій Савченко, знає Олександр Гордієнко. Цього разу думки членів громадської ради розділились. 18 з 35 членів організації зібралося не в малому залі облдержадміністрації, де зазвичай відбуваються їхні зустрічі, а просто неба. У такий спосіб учасники акції протесту намагалися додати своїм вимогам до Олексія Савченка більшого розголосу серед громадськості. Ніхто нічого не робить, роботи немає, ініціатива не береться. Я вже мовчу про нехтування то громадської ради, да, щоб к нам ніхто не приходив, і теж назначення одіозних чиновників. От він йде, кстати, да, сам Гранатуров. От він йде, да. Ми виразили свій протест, і, несмотря на це, как бы Савченко підписав, наскільки я знаю, назначення. Ну і, в общем, я вижу, що ми просто на дні, і результатів роботи немає ніякої. Громадська рада створена для поліпшення комунікації між жителями Миколаївщини та облдержадміністрацією. Але голова області до учасників акції протесту так і не вийшов. Тож за годину активісти все ж вирішили переміститися в малий зал засідань. Розмова почалася на підвищених тонах. Ми вимушені були звернутися до вас, іменно на східцях, іменно в присутності і громади, яка зібралась, і в присутності журналістів. І зробити те, що ми зробили, висловити вам як голові недовіру. Я сприймаю вашу заяву як емоційну заяву. Я сприймаю вашу заяву як необґрунтовану заяву. Я сприймаю вас як несвідомих і недосвідчених людей. Чималих емоцій серед присутніх викликала перемога Юрія Гранатурова в конкурсі на посаду керівника апарату обласної державної адміністрації. Оцього не буде. Пам'ятайте про це. Цього не буде. Ми допустимо, щоб він був сидів у владі. Оцей лист, ганебний лист, в якому ви самі зараз показали, що у вас нема жодного претензій до мене. Жодної претензії нема, тому що навіть Гранатуров сьогодні сидить тут,
як я й обіцяв. І Гранатуров сьогодні не призначений. Які питання, друзі? Конструктивного діалогу не вийшло. Члени громадської ради почали поступово розходитися, не дочекавшись закінчення засідання. А кадрові питання так і лишились відкритими. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. До подій на сході України далі. Україна знову втратила одного свого військовослужбовця. Ще четверо поранені російсько-терористичні війська продовжують провокувати українських бійців на відкриття вогню у відповідь, при цьому застосовуючи заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. На Луганському напрямку ворог з 82-мм мінометів вів вогонь по позиціях сил АТО довкола Гладосового і Травневого. Зі 120-мм мінометів противник обстріляв захисників Новотошківського. На Донецькому напрямку у вечірній час епіцентром нестабільності стали околиці Авдіївки, де противник застосував важкі міномети. Окрім того, у цьому районі загарбники випустили півтора десятка артилерійських снарядів калібру 122 мм та стільки ж мін по наших оборонних укріпленнях біля Кам'янки. Після обстрілів по житловим будинкам в селищі Новолуганському два піротехнічні підрозділи разом із співробітниками Нацполіції обійшли житлові будинки, аби виявити вибухонебезпечні предмети. Ми плануємо завершити обстеження протягом двох, максимум трьох діб. Проблема виникає в тому, що не всі домогосподарства ми можемо проникнути, оскільки нема хазяїв на місці. Зараз виконується завдання щодо координації доставки будівельного матеріалу, розгрузки матеріалу в селищі Новолуганське. Також координується завдання щодо надання польової кухні, розгортання та надання продуктів харчування для місцевого населення та працівників ДСНС, Нацполіції та всіх міністерств відомств. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Щоб влаштувати свято собі, подаруй казку іншим. Під таким гаслом учні загальноосвітньої школи 40 організували розважальну програму для вихованців Миколаївського інтернату номер 2. Серед учасників концерту дев'ятикласник Валерій. Юному актору дісталась роль доброго дракончика. Хлопець розповідає, над образом героя працював на репетиціях протягом 3 місяців. Було дуже смішно поначалу, коли все йшло по сценарію, ніхто не знав, що буде. Все дуже інтересно було. Було і смішні кадри, було і весело, і сумно, все було. Це для них щось праздник, загадка, якесь таке маленьке, але магія все-таки. Концерт приурочили до зимових свят. Сценарій писали всі разом – вчителі, діти та батьки. Вони дуже хотіли зробити це свято, і вони дійсно зробили його від душі. Це свято, воно тепле, воно живе. І я вдячна батькам, я вдячна дітям, які дійсно вклали серце, душу в це свято. У постановці взяли участь 30 дітей. Старшокласники були ведучими та грали головних персонажів. Малечі ж дістались ролі другого плану – чортенята та янголи. Глядачі, вихованці спеціальної школи-інтернату номер 2 активно долучались до концерту, підспівували та брали участь у конкурсах. У деяких з них з'явилось бажання і самим влаштувати подібне свято. Мені сподобалось Новий рік. Я хотіла бути Снігурочкою і виступала кожними днями. Більшість вихованців інтернату обділені сімейною любов'ю. Одні з них втратили родичів, інші стали сиротами при живих батьках. Директор закладу каже, для таких дітей навіть невелика увага є надзвичайно важливою. Гостей дуже люблять, приїжджають до нас школи, училища, студенти вищих навчальних закладів. Вони дуже люблять. Вони дружелюбні, люблять концерти, самі співають, танцюють. Для нас це свята, тому що у дітей свято, тому і у нас свято. І ми намагаємося зробити більш цікавим для них це свято, щоб їм було весело.
На завершення юні актори подарували глядачам маленькі подарунки та пообіцяли приїхати з новим концертом наступного року. Веселий свят! Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись на Миколаїв у снігу запропонували фотохудожники. В обласному краєзнавчому музеї відкрилась фотовиставка «Зимовий калейдоскоп». Експозицію бачила Олена Міщенко. Засніжені вулиці, машини і люди. Трамвай на вкритих снігом рейках і зимовий Миколаїв з висоти пташиного польоту. На фото зовсім в іншому ракурсі пристають добре знайомі куточки міста, як на роботах Ольги Волкової. Фотографії були зроблені в Корабельному районі, там, де я живу. Тобто природа Корабельного району, її люди. В общем, все там, де моє місце обитання, там я фотографую більше, звісно. На виставці представлено 28 робіт. Серед учасників і професійні фотографи, і аматори. Це стане площадкою як для молодих художників, вони зможуть себе показати, так і наші відомі фотографи, які, к сожалению, давно вже не виставляли свої роботи, і ми хочемо, щоб їх теж змогли тут побачити горожани і гості Миколаєва. А побачити світлини зможуть всі, хто прийде до музею. Експозицію розмістили на першому поверсі. Зиму показали не тільки на кольорових, а й на чорно-білих фото. Я зиму знімаю мало, зима для мене має мало красок, і тому, мені здається, чорно-біла стилістика вполне зимнє настроєння передає. І ну, так вийшло дві чорно-білі роботи. У Любові Савельєвої зима здебільшого чорно-біла. Взяла до рук фотоапарат 20 років тому вже дорослою людиною. На сьогодні вона художник Міжнародної федерації фотомистецтва. А от Ігор Єрмалаєв, журналіст, мандрівник, фотографує з дитинства. Зараз використовує цифрову техніку, але й досі пам'ятає свій перший фотоапарат ФЕД. На виставці представлені 4 роботи фотохудожника. От такий маленький от кусочок чуда ми вирішили подарити нашим горожанам. А мої роботи це зняті як в Україні, так і за границей. Одна робота знята в Миколаєві, це на берегу Южного Буга, такий от уютний уголочок з скамеєчкою. Цієї зими в Миколаєві снігу ще не було, але новорічного настрою хочеться. Тож фотографії засніженого міста, на думку фотохудожників, це маленьке віконечко в казку. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Більше новин чекайте вже о 19:00. Лишайтеся з нами надалі.